І до мене, і при мені, і після мене змінили 7 урядів. Як приходять гроші в кінці осені на ремонт асфальту, так і приходять. Безумовно, щоб цю температурну, в ту таку погоду покласти так асфальт якісно, якби ми це зробили в липні, неможливо. Але альтернатива одна – віддати цих 15 мільйонів або щось зробити за цих 15 мільйонів.